До відзначення Дня Києва залишається все менше часу. Ми ще раз вам нагадуємо, що команда «Ранку по-київськи» спеціально готує святковий випуск. Він буде вже завтра, а до нас тоді завітають і зіркові гості, і буде багато надзвичайно цікавого. Утім, про все, що відбуватиметься цьогоріч, а це на 5 унікальних майданчиках, що підготували організатори, ми зараз дізнаємося від нашої гості Діани Попової, директора департаменту культури КМДА. Пані Діано, доброго ранку. Завжди доброго раді ранку. Вас вітати у нашій доброго студії. Ранку. Дякуємо, що завітали сьогодні. Доброго ранку всім, доброго ранку. Ну, власне, загальний девіз, загальна назва усього свята – це свято вільних людей. Хотілося б розпочати з цього, чому дали саме таку назву? Насправді це співпало. Спочатку організатори сподівалися назвати це свято на пагорбах, але я думаю, що вони були натхнені тим, що виграла Євробачення Джамала, і дійсно стало ще раз очевидно, для чого ми це робимо, як ми хочемо себе показати світу. Тому дійсно Київ – це місто вільних людей, тому так і назвали. Сама Джамала буде брати участь в якійсь одній з локацій, можливо, на одній з сцен? Я думаю, що вона просто буде як киянка святкувати, і концертних програм не передбачено. По-чесно вже. Звичайно. Киянка. Знаємо, що цьогоріч буде 5 локацій, таких основних локацій. Хотілося б дізнатися, як вони будуть розташовуватися по місту, яку назву матимуть і чим буде особлива кожна з них. В рамках нашого святкування «Свято вільних людей» дійсно ми взяли 5 основних локацій. Організатором буде виступати Олег Скрипка і його «Країна мрій». Допомагати співорганізатором, співпартнерами буде виступати перша приватна броварня. Хотіла би зазначити, що дійсно, хоча перша приватна броварня є головним спонсором нашого святкування, свято буде абсолютно безалкогольним, тобто пива алкогольного під час святкувань не буде. Але обрано дійсно 5 локацій. Головні 2 сцени – це буде Софійська площа і Контрактова площа. Головна сцена буде розташовувати на Софійській площі. Там буде дуже багато цікавих різноманітних заходів. На всіх сценах буде використовуватись живий звук. На Контрактовій площі буде молодіжна сцена, тобто буде більш аудиторія така різнобарвна, загальна, молодіжна. Так само будемо задіювати Михайлівську площу, оскільки на Михайлівській площі знаходиться стіна пам'яті, то Михайлівська площа, вона буде і називатися сценою пам'яті, для того, щоб ми вшанували пам'ять тих хлопців, які загинули під час наших останніх подій, і віддати пошану тим, хто зараз воює на Сході. Тому на Михайлівській площі буде класична музика, карельйон дзвонів Михайлівського Золотоверхового собору буде використовуватись, буде кобзарська сцена, буде різноманітна така середньовічна програма, яка буде йти до витоків нашого барокового українського мистецтва, як зазначив Олег Скрипка, йому дуже хотілося підкреслити таку частину. Так само потім, якщо кияни захочуть спускатися вниз на Контрактову до молодіжної сцени, то вони будуть проходити повз або пейзажної алеї, де будуть знаходитись наша літературна сцена. Брати Капранова підготували так само дуже цікаві заходи з точки зору читань цікавих. І так само це буде... на пейзажній алеї. На пейзажній алеї. Буде книжковий ярмарок дуже цікавий. А так само буде дуже маленька затишна сцена на Андріївському узвозі біля галереї «Карас» і біля театру на Подолі. Вільний якраз дворик, так? Вільний дворик, так. І це буде такий джем-сейшн, коли всі можуть з гітарою підійти і заграти. Ага, тобто ще й можна себе показати, не просто подивитися, ще й себе показати. Власне, з чого відбуватиметься, як розпочинатиметься святкування? О котрій? Ну, скажімо так би, офіційна така частина. Офіційна частина на всіх майданчиках буде розпочинатися о 12-й. Об 11-й буде відкриватися всі зони фудкортів і так само ярмаркові. Тому що дійсно UAMAID підготувала нам так само ярмаркові локації на Софіївській, на Контрактовій площі. Я думаю, це так само буде цікаво, тому що це завжди вироби українських наших виробників, які і сувенірну продукцію підготували, якісь цікавинки. А загалом буде відбуватися з 12 до 22 години на всіх цих локаціях. Зокрема, ще треба сказати, що вперше ми зробили локацію цікаву на Лівому березі. Це так само буде в парку Кіото, вперше зроблено така, буде еко
екофестиваль, тому що вони зробили родзинкою те, що буде все-таки дуже екологічне, безалкогольне наших виробників. І буде дуже цікавий захід. Я сама насправді чекаю подивитися, що буде 29 числа в парку Кото. Так само буде два подарунки подаровані Києву. Це буде маленька скульптура Аліси в країні чудес на пейзажній алеї, тому що там вже частина скульптурних композицій є з цього твору, а тепер буде сама Аліса з'явиться, і вона вже буде. О котрій буде відкриття? О 15:30, але заходи всі суботні розпочинаються о 12:00. Тобто скульптуру побачити, звичайно, вже буде можна, а офіційно ми будемо відкривати її о 15:30. І так само о 20-й годині буде відкриття урочисте панно на павільйоні музею «Золоті ворота». Так само це буде Богородиця, дуже цікаво, я думаю, що це буде такими гарними подарунками. Ну, власне, час підібраний ідеально. О 8-й кияни прокидаються, вмикають ранок по-київськи, дивляться до 12-ї марафон і потім вирушають на всі події, які будемо завтра анонсувати. Хотілося б окремо запитати з приводу артистів. Ви зазначали і на прес-конференції, що близько 40 артистів буде задіяно протягом цих днів у столиці. Хто саме? Хто хедлайнер? Ну, насправді, хедлайнери на різних локаціях різні. Свої, є так, дуже цікаві. До тематики, абсолютно, так. Так само мені хотілося б сказати, що Олег Скрипка дійсно дуже ретельно підбирав програму. Я особисто дуже чекаю 33А. Я дуже люблю цих грузинських хлопців, мені дуже подобається музика, яку вони роблять. Я чекаю самого Олега Скрипку, бо він підготував спеціально до цього свята програму разом з оркестром джазовим. Тобто це він зробив саме таке, що буде показувати нову сучасну українську музику, і він до цього прагнув і йшов. Так само він задіює два великих оркестри. Це і наш муніципальний духовий оркестр, так само джазовий, буде використовуватися так само симфонічний оркестр. Я думаю, що це буде надзвичайно цікаво. Всіх секретів, звичайно, вони не розповідають, але артистів буде дуже багато. Власне, теж, от особисто для мене, День міста без якоїсь такої спортивної складової, ну, просто не відбувається. Завжди дуже багато різних змагань. Традиційним є пробіг під каштанами. Щодо активностей, здорового способу життя і руху, і спорту, що буде відбуватися цьогоріч? Так само буде дуже багато заходів спортивних. Дійсно, традиційно вже 24-те ми будемо пробігати під каштанами. І всі дуже цього чекають. Навіть ті, хто раніше ніколи не вирушав на такий благодійний забіг цього року. Я сподіваюся, що ще більше людей побіжить. А в нас вже в п'яте буде відбуватися наша міжнародна велогонка. Вона буде в два дні проходити. Перша буде називатися «Рейс Майдан», тобто вона буде розпочинатися з Європейської площі. А в другий день вона буде частково Голосіївський, Солом'янський район. Я думаю, що так само буде дуже багато там заходів, тому що є і жіноча гонка, і чоловіча гонка, і спільна. Будуть дуже багато з 24 країн світу приїхали спортсмени для того, щоб взяти участь. Так само буде дуже прекрасний велопарад. Я сподіваюся, що міський голова традиційно так само дасть старт і обов'язково поїде на цей велопарад, на цю невелику дистанцію. Так само, я думаю, що всі вже опанували велосипеди, так само долучаться до міського голови для того, щоб зробити це. Буде відбуватися регата так само. Дуже цікава з річкового вокзалу. Буде так само цікавий фестиваль в Пирогові повітряних зміїв. Буде турнір з настільного тенісу. Так само буде чемпіонат з кікбоксингу під аркою Дружби народів. Так само, ну, я думаю, що кожен може обрати, так само, звичайно, на Хрещатику будуть сімейні активності, традиційні, які відбуваються на Хрещатику. І після того ще, щоб я не забула нагадати всім, що вперше буде зроблено 3D-маппінг-шоу на будівлю Київської міської ради. Я думаю, можна буде подивитись? О 22-й годині кожного дня. Ага, а тривалість скільки часу? Я думаю, що до 10 хвилин, там 5-7 хвилин хронометраж, але мені цікаво сказати, то дійсно всі ж бачили, як робили це в рамках французької весни. Ну, так. А тут мені дуже, я пишаюся тим, що це абсолютно український продукт,
зроблений українцями. Сюжет буде про винаходи українського народу, тому я так само дуже чекаю. Мені хотілося б теж подивитися, на що здатні наші митці, які зробили такий самий 3D-маппінг фільм. Пані Діано, у нас залишається вже одна хвилинка, і хотілося б, аби ви привітали киян з таким хорошим і дійсно позитивним світлим святом Днем міста. Ну, мені хотілося б побажати всім великої радості, щастя від перебування в цьому місті. Мені хотілося б побажати нам всім любові, не тільки один до одного, а дійсно і до свого міста, відчувати себе господарями тут, пишатися своїм містом і знати, що в нас найкраще місто в світі. Ну, що ж, з ним Києва всіх. Дякуємо. І ми долучаємося. Ще раз нагадуємо, завтра теж долучайтеся до нашого ефіру. О 8-й ми стартуємо. Буде чудовий святковий дійсно ефір. Я ж нагадаю, що гостею нашої студії була Діана Попова, директор департаменту культури. Говорили про підготовку до Дня Києва та безпосереднє святкування.